Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького у Дніпрі. Як він працює у війну, дізнаємося від Анги Юрченко, яка вже є у нашій студії. Наукова співробітниця відділу археології Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Дуже дякуємо, пані Ганно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Ми знаємо, що історичний музей завжди працював в активному режимі. І експозиції, і все було для того, щоб люди могли відвідати. Але от зараз у військовий час, як саме відбувається ваша робота, і що можна зараз розповісти тим бажаючим, які хотіли би відвідати його, і, можливо, гостям нашого міста, бо їх зараз теж дуже багато. Так, доброго дня, дякую, що запросили. Ну, напевно, що ви, як ніколи, маєте рацію, ми працювали. Ми намагались працювати в ковід. Ми шукали варіанти, коли там була закрита постійна експозиція, в нас лишалися кам'яні баби. Ми опановували онлайн, і 24 лютого все змінилося, а точніше все ускладнилося. З перших днів ми демонтували нашу постійну експозицію. Ми убезпечили кам'яну пластику. Якщо в ковід ми могли вулицею водити екскурсії, ну біда баб, так? То зараз уже і вони в нас заховані в піску. І з перших днів ми почали працювати як волонтерський штаб, ми його називаємо, так? Минав час, ставало зрозуміло, що ні завтра, ні післязавтра ми не зможемо повернутися до нашої звичної роботи. Волонтерка затягувала, і разом з тим, це було так якось дивно. П'ємо чай в штабі, заходить заступниця директорки з наукової роботи, каже: «Валерія Сергіївна, є серйозна розмова. Давайте згадаємо, що ми не тільки волонтери, що ми і музейники, давайте пошукаємо можливості». І тут інша колега каже: «Слухай, я те саме хотіла сказати». Це от якось так співпало, і ми там відбувся мозковий штурм, всі почали накидувати варіанти, що ми можемо зробити. За умови, що в нас відсутня постійна експозиція, у нас відсутня вулична експозиція, і зрозуміло, що в нас ускладнений, щоб не сказати унеможливлений, доступ до фондів. Так? Ми так, кажу, слухайте, так у нас в відділі археології є частина фондів, частина колекції, яку ми ще не встигли здати до фондів. Все, що було накопане цим літом, давайте його використовувати. Плюс у нас завжди є додатковий матеріал, який автентичний, археологічний, але з певних причин не потрапляє до фондів. Кажу, я з легкістю можу провести музейне заняття про археологію. Окей, там накидали інші варіанти. Почали шукати приміщення, де. І тут зіткнулися з купою проблем. В нас дві будівлі, так, адміністративна і експозиційна. Експозиційну відкидаємо відразу, лишається адміністративна. Ну, добре. Давайте отут. Тут одне з фондосховищ, давайте там. Там теж фондосховище. Аж дійшло до того, що я вже кажу так, окей, я проведу. Перше заняття я проведу в себе в кабінеті. А для того, щоб було зрозуміло, що для цього треба зробити, я лишилася одна. Із чотирьох співробітників відділу археології я лишилася одна. Хто де, хто воює, хто в евакуації, я почала прибирати. І це затяглося на 3 дні, бо я за цей час війни там було все, що тільки могло бути в тому кабінеті. За 40 хвилин до заняття лунає повітряна тривога. Мені починають телефонувати, буде заняття чи ні, їхати, не їхати. Кажу, давайте почекаємо. Це були одні з перших, які тривали годинами. Тим, хто телефонував, я кажу, давайте почекаємо. Виходжу в коридор, а частина людей, які їхали з Перемоги, наприклад, вони вже в музеї. Перетелефоновую тим, кажу, давайте так, якщо ви готові їхати під час тривоги, їдьте, знайдемо, проведемо в кабінеті археології. Проводимо заняття. І вже потім по фотографіям бачимо, що в нас величезні вікна. І це так було. Ми заняття провели. На щастя, нічого не прилетіло, всі були в безпеці. Ні, треба щось інше. У нас є підвали. О, давайте прибираємо в підвалі, організовуємо там музейний хаб. Наступні заняття проводимо в музейному хабі. І тут до мене приходить колега і каже: «Аня, там є ще одна кімнатка. Я як справжня кочівниця, я її вже нам забрала. Давай там зробимо виставку».
Я така, супер, ох, робимо виставку. У нас, ох, і науковці в історичному музеї все вирішили для того, щоб можна було працювати і показувати людям ті справжні історичні дані. Насправді, більшість містян у нас була. Були в шкільні роки, були потім з внуками, але більшість була. Але дійсно з'явилась велика кількість гостей міста, які телефонували і такі, як не працюєте, ну місто ж умовно мирне. Такі, ну не працюємо. І от аби задовольнити їхній запит і свій запит музейної роботи. Бо якби там не було, ми любимо свою роботу. Ми через те в тому музеї і є. І, ну, не сказати, що ми живемо тою роботою, бо ми живемо і допомогою фронту, і там спілкуванням з друзями. Але це, ну, наша музейна робота – це вагома частина нашого життя. І, ну, суючи з того, що уже зараз створені файли, ми записуємо потенційні атракції на червень, то всім, хто працюєте активно. Тим, хто лишився в місті, є всім, що сказати. Звичайно. Тобто тепер в підвальному приміщенні є місце, де можна прийти і відвідати виставки, так? Так. Археологічні? Археологічна одна, поки що. Вона називається, з чого починалася історія, експрес-мандрівка трьома вітринами. Але насправді ці три вітрини дуже ємкі, бо нам виявилося, є що туди показати навіть з не фондових речей, але з адекватних фондовим речам. Наприклад, я нещодавно жартувала, що ми, відділ археології, розпочав естафету. Ще в перші дні укріплення міста, потім по дописам в соціальних мережах, це було 9 березня, нам ТРОшники подзвонили, сказали, що вони знайшли глечик і череп. Ці глечики, череп – це третє тисячоліття до нашої ери, тобто їм по 5 тисяч років, вони в нас є в вітрині. Плюс з'ясувалося, що у нас, ну, у фонду я ще не передала те, що накопала влітку, це 7 століття нашої ери. Тобто це, можна сказати, нова, зовсім нова. Це практично те, що не бачили ще ніхто, навіть ті, хто були в нас в постійній експозиції. Лишається оцей проміжок, ну те, що ми називаємо скіфи, так? І я тут не випадково принесла, я була дуже здивована і дуже задоволена тим, що коли ми почали шукати, чим заповнити скіфську вітрину, у нас була антична колекція. Ручки, амфор з клеймами, нам її ще давним-давно передав краєзнавець із Нікополя Олег Фатєєв. Але з'ясувалося, що там поруч із античністю стоїть така скромна коробочка, нікому не примітна, всі про неї забули, але з місцевим ріпним посудом. І я його відкриваю і бачу там день. Спочатку, на що я звернула увагу, це на відбиток тканини. Угу. Тобто горщик, коли зліпили, аби він висохнув, його поставили на тканину. А потім я дивлюся, що там зроблений отвір, ось він отвір. І розумію, що я такого ще ніколи не бачила. І в мені, крім музейниці, прокидається науковиця. В моєї колеги, з якою ми робили цю виставку, в Оксани Рудковської, теж починають горіти очі. Ми починаємо шукати аналогії. Мені в Фейсбуці накидують аналогії, де пошукати. І з'ясувалося, що таки, от готуючи цю виставку, ми ще зрозуміли, що на Капутівському городищі, звідки це денце, ще й дьоготь робили 2000 років тому. Тобто ось така і наукова робота. І наукова робота. Також разом з тим всім, чим ви займаєтесь зараз, вона також активно у вас є. Якщо ми подивимося визначення, що таке музей, то там перше стоїть, що музей – це наукова інституція. І ми всі науковці, у нас в усіх в трудовій книжці написано науковий співробітник. Так, звичайно, ніхто ж не сумнівається. Але крім того, як не дивно, ми організовуємо конференції. В нас було єдине із купи секційних, була купа секцій в черговому засіданні товариства імені Шевченка, і ми були єдині, хто зібралися очно. Я відкрию таємницю, це ж Валерія Сергіївна каже, дівчата, ми зберемося? Як, ми зберемося поговорити чи на фотографії? Ну, тобто, зберемося, зробимо фотографії і розійдемося. Ми такі, подивимося. Але ми перебрали регламент на 2 години, бо нам всім було що сказати. Ми так скучили за... війна внесла корективи. Як би там не було, мене на фронті, так, але в нас над головами бахкає. В кожного і в кожної хтось воює. І це все міняє повістку дня,
Але коли з'являється нагода поговорити про музей, побудувати плани про те, як ми будемо відновлювати експозицію постійно після перемоги, мінятимемо чи ні. Про експедиції, котрі були і котрі все ще, сподіваюся, будуть. Про музейні заняття, бо як ми буквально недавно з'ясували, ми одна із небагатьох музейних інституцій, котрі зараз в часі війни продовжують займатися музейною педагогікою. Причому от саме педагогікою. У нас кожне заняття прив'язане до того, ну, тут стоїть... До речі, так, все ж хотіла тут запитати... Тут стоїть мамонт. З мамонтом, так, що пов'язано? І мамонти у нас є в першій залі. У нас є череп, у нас є кістки, і зараз ми до них не можемо дотягтись, але в нас є Манфред, за допомогою якого я на музейному занятті про первісне мистецтво дітям розказую про те, ну, кого малювали, чому саме мамонта і де вони у нас мешкали. Коли в нас з'явилася ця іграшка, у мене з колегою з відділу були плани зробити таку не театралізовану, а інтерактивну дитячу екскурсію, де ми пояснили би, чим мамонти відрізняються від слонів, пояснили би там закони еволюції і все інше. І ми це планували презентувати на весняних канікулах в кінці березня. Ну, а зараз вже діти, це ж буде День захисту дітей. О, на День захисту дітей у нас купа занять запланована. Купа атракцій. Та? Це не будуть заняття, це будуть атракції біля музею під дубом. Так? Віталік Соловйов з сусіднього відділу буде вчити робити от подібні вістря стріл, можливо, менші, не знаю. Біда в тім, що я хочу побувати на цьому занятті Віталіка, але коли він його проводить, у мене своє заняття. У нас такий запит, що ми вже паралелимо. Та? Одночасно проводимо два заняття, а якщо треба буде, то будемо проводити і третє. І от я не потрапляю на заняття колеги, тому гарантувати, що він буде робити саме такі списи, я все не одно, можу. Він але обов'язково те, що щось цікаве. Але те, що з Кременем, це однозначно. До мені доєднаються старші колеги. В мене буде заняття про дінологію, про динозаврів. Бо коли я кажу, ну там привіт, я Аня, я археолог, і в мене всі такі динозаврів знаходила. І я так стомилася від цього питання, що ну окей, я розкажу вам про динозаврів. Так? Дітям це, мабуть, взагалі найцікавіше дізнатися. Так, от я спробую дітям розказати, чому ми не знаходимо динозаврів і кого знаходимо замість динозаврів. Так? Інші колеги будуть малювати, робити мотанки. Там, якщо подивитися список того, що ми будемо взагалі робити. Взагалі цікавий захід буде, так? А о котрій годині почали? Ми починаємо, здається, о 2:00 і до 6:00. Можу помилятися, тому заходьте на нашу сторінку, дивіться. От, і, ну, як з'ясувалося, у нас буде велика конкуренція. Дуже багато хто на різних локаціях міста пропонує ці заходи. І ми так з іншими колегами поговорили і кажу, ну, давайте не розстраюватися. Якщо до нас прийде мало, бо, ну, всі не розірвуться, та? Одну дитину, ну, не розірвуть на всі локації. Ну, я, наприклад, свою дінологію готова повторити за запитом, якщо у вас є діти від 6 до 8 років, ну, там, 5 окей, 12 добре. Я готова повторити потім. Мені здається, що навіть дорослим цікаво було би почути. І навіть дорослим, можливо, бо динозаври – це такі тварини, які цікавлять всіх. Плюс, я впевнена, що і Віталік, і Наталка, і всі інші можуть повторити. Але ми не зациклюємося тільки на дітях, ми пропонуємо контенти для дорослих. Так? Наприклад, все, що є в мене по археології, прекрасно адаптується для дорослої аудиторії. На тижні колега з відділу сучасної історії буде говорити про те, як в сучасних шевронах, так, котрі в підрозділах, котрі зараз воюють, так, як в них втілюється історія, як вони обігрують, в неї величезна колекція цих шевронів, як там втілюється козацьке минуле, як там втілюється минуле давніше, бо є, наприклад, спецпідрозділ «Скіф», наприклад, так і так далі, і тому подібне. І як в тих шевронах от, взагалі можна прослідкувати нашу історію. Тобто виходить, що історія формується під час війни вже, і з сучасністю можна працювати, і з тим, що зараз відбувається. Як взагалі ви зараз ось ці події, які відбуваються, чи фіксуєте щось, у нас, чи працюєте науково? У нас поповнюється колекція ледь не щодня.
дуже багато наших колег на фронті, і в нас вже є розірвані снаряди, і в тому числі ті, які заборонені конвенції. Так, що ось наші сусіди по нам подають навіть те, що в цивілізованому світі не використовується. У нас є марки, ми можемо похвалитися тим, що в нас є русський воєнний корабель туди, і русський воєнний корабель все, та в нас є ці марки. У нас, як не дивно, ну, в нас наші друзі із одного із гуманітарних організацій, так, вони працюють у нас в приміщенні, так? І серед гуманітарної допомоги Валерія Сергіївна знайшла ляльку із синім хрестом. І як науковця, яка займається Першою світовою війною, провела паралелі, що і під час Першої світової, і під час Другої світової війни був в Британії, здається, був цей, була організація «Сестер Милосердя», яка використовувала саме синій хрест. І виявляється, що вони працюють і зараз, і в тому числі допомога. І ця дядька також вже відправилася у фонди, бо це отакий от маркер історичної тяглості. Бо можна заперечати скільки завгодно. Історія лінійна чи рухається по спіралі, але такі от відсилки до давнього минулого, до недавнього минулого ми знаходимо постійно. Плюс дуже багато поліграфії, дуже багато якихось матеріальних речей, так як ця дядька, як ці марки, як ці стріляні снаряди, але не менш важлив, наприклад, їжа, да, це гуманітарна, не менш важливі. Там форма, якісь плити, бо воно все міняється, і по цьому можна прослідити по музейним колекціям, як по тим шевронам. Так? Ми можемо прослідити, як вони мінялися, як мінялася тканина, форма, бо нам, наприклад, на відміну від наших сусідів та ворогів, нам важливо, щоб наші хлопці, дівчата були в зручному. Ми шукаємо нові тканини, ми замовляємо тільки якісні там плитоноски, плити і все інше, і все це уже відобразилося в музейних виставках, бо на ніч музеїв, на день музеїв, ніч музеїв, яка була в нас в день, ми готували виставку, її можна було відвідати. І якби була можливість, і я думаю, що ми до цієї ідеї повернемося, ми її відновимо. Бо це все також цікаво, це важливо. Пані Ганно, вже дуже багато інформації, вже її стільки прозвучало. Тобто і музей працює так активно, стільки всього ви знайшли і знайшли можливість, що найголовніше зараз, тих умовах, які є, які нам залишилися, ви знайшли все для того, щоб і мешканці нашого міста, і гості мали і наукові якісь знання, і мали можливість прийти і просто насолодитися ось тією археологічною такою знахідками, так, археологічними, які зараз залишилися. Я розумію, що інформації багато, мені хочеться сказати набагато більше, ніж я встигаю сказати. Тому я ще раз запрошую на наші соціальні сторінки в соціальних мережах. Ми відновили роботу нашого телеграму, ми про нього згадали. У нас дуже активний, живий Фейсбук, так? Якщо ви там знаходите якесь заняття, яке вам цікаве, не стидайтесь, напишіть свої контакти нам в месенджер, ми з вами зв'яжемося і проведемо конкретно для вас. У мене був такий випадок, коли прийшла людина на екскурсію, каже, ми ще когось чекаємо. Кажу, ні, я проведу вам екскурсію. Він каже, що мені одному? Нічого кажу, собі. А чому ні? Ми вас любимо. Ось вас так цінуємо. Працюють науковці історичного музею в місті Дніпрі. І я дуже рада, що справді так ви наполегливо віддаєтесь своїй роботі. Ганна Юрченко сьогодні була у нашій студії. Багато чого розповіла. Але тут треба просто конкретно звертатися до вас. І вже на цьому тижні вже будуть заходи. Перший захід буде стосуватись Дню захисту дітей в середу. Будь ласка, приходьте, відвідайте, тому що буде багато чого цікавого для діток і для дорослих так само. Ось тому з радістю будемо чекати вас ще з новими пропозиціями і з тими заходами, які ще на нас будуть чекати. А я так впевнена, що їх буде дуже багато. Тож будемо раді. І, звичайно ж, усім нам хочемо побажати мирного неба над головою і зустрінемось за декілька хвилин.